Ванна, 130 на 70. Саме хорошо. Ну, то ви ж сьогодні виглядаєте вже по-інакшому. Лікарка-терапевт з Кропивницького Дар'я Думан місяць працює в Миколаївській районній лікарні. Тут ми працюємо безпосередньо за фахом тим, яким ми працювали в Кропивницькому, лікарем-терапевтом я працюю, тому основна доля наших хворих – це ті, які потребують хронічні захворювання під час загострення, які неможливо надавати, яким неможливо надавати допомогу в амбулаторних умовах. І я дуже була рада тому, що на базі того відділення в Миколаєві, де я працюю, також розгорнуті паліативні ліжка, тобто взагалі мої руки і знання були тут незайвими. Дар'я у Кропивницькому 13 років працює лікарем-терапевтом в терапевтичному відділенні та завідувачкою відділення паліативної допомоги. Після того, як розпочалась повномасштабна війна, ми з чоловіком прийняли для себе рішення, що якщо буде змога і можливість поїхати на допомогу нашим колегам, лікарям, адже ми розуміли, що з певних обставин лікарів стало менше на певних територіях. У рідному місті подружжя працює у різних медичних закладах, говорить Дар'я. В різних лікарнях, так. Це для нас була така собі можливість попрацювати в одному закладі. Бо заздалегідь ми завжди обговорюємо наших хворих лише вдома за вечерею. Доволі часто бувають у нас такі хворі, які потребують одночасного огляду як хірурга, так і терапевта, особливо на чергуваннях. Коли обмежений доступ може бути до якихось додаткових методів обстеження. Бувають спірні питання, коли є загострення хронічних захворювань, які лікує терапевт, але стан погіршився, загострився, і необхідно цього хворого обов'язково, щоб передивився хірург. Ми займаємося перев'язкою пацієнтки. У неї велика трофічна виразка, вона вже хворіє більше 3 місяців. Зараз ми добилися незначного прогресу. Микола Думан в Миколаївській районній лікарні працює за фахом – лікарем-хірургом. Був там зов чи клик, що треба допомога в Миколаївській області лікарів-хірургів. Ми відкликнулися з жінкою, зрозуміли, що нам треба поїхати і виконати свій так, громадянський обов'язок. Ми приїхали сюди 2 липня. Досить багато пацієнтів, тут більше звичайна хірургія, загальна хірургія, пацієнти з гнилисними ранами, гнійними ранами, бувають там різні осколкові пошкодження, це на те, як під час війни. Директорка Миколаївської районної лікарні Тетяна Хоржевська говорить, необхідність у лікарях є через те, що багато працівників виїхало. Наша лікарня, ми надаємо допомогу всьому Миколаївському району. Пережили перші дні війни, дуже багато було у нас наплив хворих. І деякі лікарі у нас виїхали, деякі лікарі за станом здоров'я залишили заклад. І ми дійсно на сьогодні потребували допомоги лікарів, хірургічного профілю, врача, лікаря-терапевта. Нам потрібен лікар-неонатолог. Лікарі, анестезіологи нам потрібні. Перші лікарі до нас приїхали, лікар-терапевт з Кропивницького, сім'я лікарів приїхала, лікар-хірург. І надали нам конкретну допомогу, тому що були багато питань. Відпускна кампанія плюс до всього йде. Лікарів-добровольців до Миколаєва відряджатимуть на місяць, потім змінюватимуть на інших, говорить Тетяна Хоржевська. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.